Стан укриттів, нова українська школа, трансформація ліцеєву гімназії та 12-класна школа. Ці та інші питання обговорювали батьки разом з освітянами Чернівецької міської ради. Євген Пасайлюк поспілкувався з батьками та освітянами і дізнався, як готові до навчального року і батьки, і вчителі. Донька Наталії цьогоріч йде у перший клас до гімназії номер 11. Обирали заклад, який ближче розташований біля дому. Чи дотримані норми безпеки навчального закладу, куди пішла вчитися її дитина, поцікавилась у управління освіти Чернівецької міської ради під час зустрічі з батьками. Як на мене, це є дуже доречно і важливо на сьогодні, тому що батькам справді вони віддають до школи найцінніше, що в них є, їм важливо почути, в яких умовах дітки будуть навчатись, можливо, будуть якісь запитання до адміністрації. Тому я впевнена, що це дуже доречно. Син Яни Мимко навчається у 9 класі 13-го ліцею. Її цікавить реформа старшої школи, за якою з 2027 року діти навчатимуться 12 класів і матимуть профільну освіту. Наш клас не попадає під цю реформу, це вже така реформа касається 27-го року. У мене дитина буде йти далі, але у нас виходить, що ліцей з профілю на даний момент з іноземної мови. Тому зрозуміло, що будемо йти далі, ми не будемо міняти. І там вже далі школи буде старша школа профільна, 10, 11, 12 клас. Тож, повторюю, це буде з 27-го року, і там вони вже будуть між собою мінятися, більше ті ліцеї, які будуть профільні. Як я зрозуміла, які мають лише тут 10 ліцеїв, і там вже діти між собою будуть мінятися. Ми поки що йдемо далі до закінчення школи, до 11-го класу. А в Анни Кутій – три доньки, які навчаються у різних закладах. Старша у 8 класі в ліцеї номер 10. Дві молодші – 5 та 6 класи – здобувають середню освіту в медичному ліцеї номер 3. Сьогодні на такому заході я була присутня вперше, і я дуже вдячна пані Ірині, яка дуже конструктивно підійшла до даного заходу, де дуже було розказано великий об'єм, яка безпосередньо об'єм роботи, яка відбувається в нашому місті, яка стосується безпосередньо освітнього процесу. Піднялося питання на рахунок профільних шкіл. Але я хочу ще поспілкуватися з пані Іриною трошки ближче, щоб більш детально дізнатися. Такі зустрічі з батьками перед початком навчального року відбуваються не вперше. Ми відкриті до спілкування, з тими людьми, які прийдуть, з всіма питаннями. І я розумію, маючи досвід минулорічного спілкування, що зустріч не буде гладкою медом помазаною, тобто це гострі питання, від батьків завжди дуже гострі питання, тому що вони задають те, під ним порушують ті питання, які їх найбільше болять. Такі питання не задає більше ніхто. Тому так, ми готові до гострої, жвавої розмови і сподіваємося, що у підсумку ті питання, які будуть порушені, вони зможуть покращити суттєво умови перебування наших дітей у закладах освіти. Зустріч тривала близько 3 годин, яка була поділена на 2 блоки. Підсумок минулого навчального року та нововведення у навчальний процес. Ключові питання – безпека дітей і стан бомбосховищ. До прикладу, у ліцеї номер 19 у жовтні цього року закінчується оренда на укриття. Батьки раніше зверталися з клопотанням до міського управління освіти про продовження оренди. На зустріч прийшли, аби дізнатися, на якій стадії процес. Можливо, вам на даний момент ситуація на сьогодні відома про бомбосховище? Чи забезпечена школа бомбосховищами? І чи ви володієте інформацією, що ж станеться в жовтні цього року? Чому в жовтні? Тобто ви інформацію не володієте? Ну, розкажіть, чому саме жовтні? Тому що через місяць закінчується угода з особою-підприємцем, який надає бомбосховище в оренду. Вам було подано клопотання про те, що 1350 дітей залишаються без бомбосховища. За словами Ірини Ткачук, це питання вирішується спільно з керівництвом закладу. Порушили і питання басейну у колишній 27-й школі. Реконструкцію розпочинали ще у 2020 році, яку ще не завершили. Це все відтермінували. Зараз, наскільки мені відомо, мені так по пам'яті, бо це все ж таки спорт, йдеться про те, що той стан басейну, в якому він зараз, він майже не піддається реконструкції. І останнє, про що йшлося, це що, можливо, його треба взагалі просто знести і побудувати новий на тому місці. Реформування навчальних закладів у Чернівецькій громаді повністю завершили, хоча є області, які ще в процесі. До прикладу, у Чернівцях 24 ліцеї, в той же час у Тернополі на таку ж кількість учнів лише 3. Євген Пасалюк, Дмитро Тацюк, новини Сі4.